Ви зараз по Фрейду сказали, що у вас дороги лише пролягають до зон, що ви їх туди будуєте. Це мудро, тому що добре, що не до шкіл, тому що в школи ви вже не потрапите. А туди шанс є. А ви, до речі, не пропустили, ви пропустили мою пропозицію щодо того, щоб з'їздити, подивитися, як витрачені вами кошти на фортифікації, наприклад, на Покровському. Не ховайтеся за прапорця. Вам так краще буде. Поїхали, подивимось. Хотілося все ж таки почути державницьку позицію голови комітету. Як ви можете проінспектувати ті ресурси, які освоїли, або, якщо правду казати, вкрали на цьому? Тому що максимально розпорошили. Єдине, до кого є велика правдоповага, це до Збройних сил і до тих структур, які цим безпосередньо займаються, особливо на першій і другій лінії оборони. А хотілося б ще побачити тут прем'єра, який сказав, що він добудував третю лінію оборони, і так само, як я вам запропонував поїхати їх проінспектувати, запропонувати прем'єру в них побути. Особливо, наприклад, на Покровському напрямку, де він їх там добудував. І питання щодо зміни прем'єр-міністра, воно, я думаю, що достатньо швидко вирішилось, якщо б він там посидів, ну, хоча б тижня два. Тому що те, що відбувається з вашою третьою лінією оборони, яку ви будуєте, вам непогано розповіли наші з вами захисники. І це ті кошти, які ви просто списали. Це гірше, ніж велике будівництво. Це гірше, аніж намагання заробити на куртках. Це можна прирівняти яйцях. Це можна прирівняти до того, як заробляла ваша влада, коли на початку війни купувала снаряди і міни за кордоном, які не приїхали. І знову ніхто не покараний. Ні Міністерство оборони, яке возить наближені до них структури, возять по 4,7 мільйони євро в багажниках. Ні представники влади, які за це відповідали. Ні бюджетний комітет, який мав це контролювати. Тому що ви виділяєте ці кошти. Ви. У вас дуже зручна позиція. Позиція комітету не підтримати. А що ж ви все хороше не підтримуєте, а все, що треба викинути з цих законопроєктів, ви за це голосуєте? У вас хоча б є розуміння, що буде в наступному році, як буде з бюджетом? Коли вам в минулому році розповідали, що грошей не буде, тому що у вас бюджет дірявий, ви його голосуєте незрозуміло як. Ви брали персональну відповідальність за те, що цих грошей вистачить? Ну скажіть, щоб чесно було. Перше, поїдете на фронт? Друге, готові, щоб до вас прийшли захисники і запитали, де їх зарплата і виплата? І третє, як ви рахуєте бюджет, який закінчується всередині наступного року? В даному випадку проблема з виплатами для наших захисників виникла ще в червні-липні місяці, а не зараз. І як ви далі плануєте працювати на цій посаді? Так само, як і зараз, коли Офіс каже, ви будете робити все, що завгодно, голосуючи за все, що завгодно, а не за те, що сьогодні потрібно державі. Будь ласка, дайте відповідь, давайте не поважати один одного, тому що коли ви розповідаєте, як, щоб не образити, як хто, одне і те ж слово, це так не працює. Дайте відповідь, чому ви відхиляєте нормальні правки. Наприклад, тут правка про виділення коштів для харчування дітей, які постраждали від війни. Ті самі 1,5 мільярда. Коли ви говорите, там не визначена сума, а ніхто не знає, скільки вас залишилось, скільки ви розпиляли з бюджету на телемарафон. От те, що залишилось, переведіть туди. І не прикривайтеся бюджетним кодексом, і так не працює.